Слідчими слідчого управління спільно з процесуальними керівниками обласної прокуратури шістьом місцевим мешканкам було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 301, а також за частиною 2 статті 302, а саме за організацію діяльності онлайн-порностудії з виготовлення та розповсюдження порнографічної продукції. Щомісячний дохід вказаної групи складав у понад 2,5 мільйона гривень. Санкції статей передбаченого покарання, які їм інкримінують, до 7 років позбавлення волі. Нагадаємо, 11 червня під час спецоперації поліцейські викрили діяльність трьох порностудій, що знаходилися в орендованих приміщеннях та були обладнані освітлювальними приладами, веб-камерами, комп'ютерами та меблями. Відбирали дівчат та контролювали роботу студії четверо адміністраторів. Працівниць знаходили через сайти пошуку роботи. Після співбесіди їм пропонували роботу менеджерів, системних адміністраторів тощо. Пізніше, нібито через зайнятість вакансій, пропонували роботу перекладача або моделі. Прибуток міг становити від 500 до 2000 євро. Позмінно в студіях працювали більше 70 дівчат.